Вітаю, друзі! На календарі 9 серпня, середа, і з вами Максим Казаров. Шановне панство, дякую вам за донати, дякую вам за підтримку Збройних сил України. Ми збираємо 250 тисяч на смертельні дарунки для рашистських окупантів. Ви, коли пересилаєте гроші на Монобанк, можете писати повідомлення, коли відсилаєте гроші. І найцікавіше, я буду зачитувати, наприклад, повідомлення від Олега, який переслав 300 гривень на ВСУ. Також Леонід переслав 20 гривень з повідомленням нашим ребятам. Удачі їм в нелегком ділі. Як ви бачите, люди пересилають стільки, скільки можуть. Сьогодні розпочну свій випуск з відео Зеленського, де він подякував нам з вами в нашій нелегкій боротьбі з корупціонерами. І я бачу, що у влади є бажання очистити структури державні від покидьків. Ми цього також прагнемо, і ми це будемо робити. Що наша держава має змінитись, має пройти трансформацію, і це означає, що на державних посадах чи народними депутатами України точно не будуть ті, хто працює собі на кишеню, а не заради України. Кожен такий ділок, як мінімум, піде під суд. Слава усім, хто б'ється заради України. Слава Україні! Героям слава! Так, ми будемо боротись нещадно з тим, щоб кожен корупціонер не тільки, як мінімум, дійшов до суду, а сів у в'язницю. Сів у в'язницю на такий термін, щоб іншим гадьонишам навіть в голову не прийшло красти в українського народу, красти з бюджету і незаконно збагачуватись. Друзі, разом до перемоги! СБУ та НАБУ взяли прямо на гарячому народного депутата від «Слуги народу» Гунько. Гадьониш вирішив продовжити те, чим він займався все життя – брати хабарі. І вирішив брати хабарі вже на новому рівні, як народний депутат. Взяли прямо під час передачі хабаря в кайданки і в СІЗО. Це НАБУ! Це СБУ! Не залишайтесь на місцях! Все вивертайте! Вас спав на обшук! Всім стоять! Нормально задні! Зайди, сіть на місці. Зайди, це не було. Попрошу з камерою. Скажіть, будь ласка, що у вас під столом стоїть? Я не знаю, яка людина поставила. Так, поставила. Яка людина? Людина. Що поставила? Не знаю, що поставила. Хабар вона тобі, гадюка, поставила. І тепер? Ти будеш відповідати по всій строгості українського законодавства. А як на мене, збагачення під час війни – це гірше, ніж мародерство. Я б тобі виписав би найвищу міру покарання. Або поставив перед тобою би пістолет, і щоб всі вийшли з кімнати. Щоб ти застрелився, ну якщо в тебе совість є. Але совісті в того гадьонуша нема. Але ті кадри гріють душу. Стояти, НАБУ, СБУ працюють, і ще би мордою в пол би їх би всіх би поклали. Це була прекрасна картина. Як розправлятись з мародерами, які збагачуються на крові українців під час війни.
Анатолія Гунька затримали на гарячому під час отримання великого хабаря. За даними спецслужб, разом з двома спільниками, посадовець за винагороду мав вирішити питання передачі в оренду держземель підприємству. І за це, власне, й отримав перший транш у розмірі 85 тисяч доларів в пакеті. Але привласнити кошти завадили співробітники Служби безпеки України та Національного антикорупційного бюро. І наразі триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмисникам загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Маленький термін для такого злодюги. І ви знаєте, той Гунько від «Слуги народу» обрався по 208-му виборчому округу, коли застрелили Давиденка і були до вибори в Верховну Раду. І цей гадьониш купив собі місце в списку більше, ніж за мільйон доларів. І ще приблизно мільйон доларів витратив на те, щоб засіяти округ, щоб підкупити виборців. Але цього не вийшло. І він просто купив собі округ. А хто такий Гунько? Я ж вам розповідав, коли були ті довибори в Раду. І казав, ніколи за цю гадину не голосуйте. Що відомо про нардепа Анатолія Гунька, затриманого за підозрою в отриманні хабаря? Дивіться, навесні 2018 року прокурор і начальник СУ ГУНП в Київській області на брифінгу звинуватили Анатолія Гунька у привласненні понад 115 гектарів землі вартістю 120 мільйонів гривень, яка належала ДП «Радіопередавальний центр» у Броварах. У ЗМІ з'явились публікації, в яких Гунька називали лідером організованого злочинного угруповання. І люди молодці. Вони, в тому числі, мене послухали і за нього не голосували. А він пішов і купив всі комісії, купив собі результати виборів, розуміючи, що більше, ніж 2 мільйони доларів заробить. І ось не вдалося. Знаєте, як кажуть, пацан йшов до успіху, не пощастило, не фартануло. І в тому, що його взяли на гарячому, є і, я вважаю, частинка нашої праці, бо ми не даємо владі забальзамуватись, не даємо владі сплестись в корупційний клубок. І ми бачимо, що треба працювати, треба бити по корупції, і ми обов'язково корупцію переможемо. А куди влаштувався Гунько, як ви думаєте, в Раді? Найсмішніше, що Гунько в Верховній Раді очолює тимчасову слідчу комісію з питань розслідування фактів корупції на державних підприємствах, в установах та організаціях Національної академії аграрних наук. Гунька зловили на тому, що він вимагав хабар для передачі в оренду підприємцю державних земель Нацакадемії. Пустили кота до сметани. Ну, кіт так вважав. Але інформація по Гунька вже була передана правоохоронним органам, і вони його вели. Подивіться, як він співав перед виборами. Ні, над цим працюю я і раніше, звичайно, да. Це було однією з моїх основних напрямків програми – захист прав простих людей, власників паїв, після відкриття ринку землі. Бачите? Захищати людей, коли ринок землі відкриється. Так назахищався, та, що приватному бізнесу за хабарі ці землі вирішив передавати не простим людям, а бізнесу за хабарі. І що вже виробляв на посаді нардепа Гунько, я вам зараз покажу. Його шкідливу діяльність. Викрасти 150 мільйонів і захопити землі держпідприємств. Будні нардепа Гунька від партії «Слуги народу». Тобто гадьониш вирішив розвернутись наповну, розуміючи, що це його перший і останній шанс щось вкрасти в країни. Бо ми побачили,
хто це такий. І стало зрозуміло, що ніхто ніколи його ні в яку партію не візьме. А як Гунько отримав на горіхи від людей, я вам зараз покажу. Щось Гунько це в своєму фейсбуці не викладав. Ну, як його люди зустрічають? Кричите! Отакого ми хочемо! А чого ви кричите? То, що ми знаємо, чого ви приїхали. Захисника народу! Та вже всі знають, чого ви сюди приїхали. Маємо в кого, що ви? Питання ще, чого ви кричите? Ми в своєму селі не маємо право, що хочемо. Кричати, чи що ви су? Чи ж, ну, конечно, я вам, маю. Хочете, у нас демократична країна, маємо право на це, воно право. Ви що ви за те? Ми ще поки ми не кричали. Не кричали. У вас для народу ніколи вибирає. Як вас народ вибирає, ви як до народу як до бідла обращаєтесь. Ми знаємо, що народ вам не довгається знати. Благодаря вам, то воздух розпалили, понімаєте? Благодаря вам! Благодаря вам, Україна, речі вважає! Ну вам наше смішно, вам наше... Ви на народ дивитесь і смієтеся! Бо що на народ не доволі вам! Мною? Так! Не кричи! А ви мені будете вражати? Ну, з чим ви до нас приїхали? З чим ви до нас приїхали? Наш директор совхоза є. Вибрати людьми народу. А ці дітки сидять. Завтра без куска хліба будуть. Чому? Чому? Да. Тому що 1600 гектар. Хто засіяв соняшником? Не кричи, треба поетапно. Я не кричу, так ми вже достали. Хто вас достав? Достав. Дивіться. Це земля людей, це точно не депутата земля. У вас тут ваші виборці. І вони вже зробили висновки. Категорично, на хвилинку, будь ласка. Можете просто прийти, якщо не хочете говорити зі мною. Ви також не кричіть. Це люди, це виборці. Ви слуга народу. Не хазяїн. А що ви мене кричите? А я тут хазяїн, я тут виробник. А ти хто такий? Я приїхав. Ви тих як виведений. Я виведений. Попробуй. Виведи. Заставив проголосувати за себе обманним шляхом, а потім в тих виборців вкрав землю. Ну як можна було повірити такому корупціонеру? В нього на рожі написано, що він корупціонер і алкаш. Цікава історія з депутатом від «Слуги народу» Трохтієм, який як останній дебіл вирішив пожити як олігарх, накравши гроші під час війни. Змінив три машини, накупив елітної нерухомості, там його остання машина більше 7 мільйонів гривень вартує. Ми все це подивились, журналісти-розслідувачі, дали матеріали, скандал неймовірний, і саме цікаве, що того ідіота хотіли призначити на посаду Кіровоградської обласної державної адміністрації. Ви розумієте, який бардак в країні, що корупціонерів намагаються кудись призначити? Сьогодні Кабмін мав погодити призначення Тарахтія Богдана на посаду голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Але Богдан так і не прийшов на засідання Кабміну. 90 днів за кордоном і нова елітна нерухомість. Слуга народу Торохтій живе наповну, а його колеги мовчать. Богдан Торохтій визнає, що катався за кордон до дружини і дітей під час воєнного стану. У грудні 2022 року він поїхав відпочивати на місяць. А в інстаграмі його дружини в цей час світились локації – Об'єднані Арабські Емірати, Катар, Туреччина, Болгарія. Коли Торохтія спитали про відпочинок у Болгарії, він сказав, що не пам'ятає, коли туди їздив, і не пам'ятає, скільки днів там пробув. За аналогічні подорожі та
покупки колектор Охтія виключали з партії фракції, а його лакшері стилю життя, здається, навіть не помічають. Чому колеги Тарахтія мовчать? Ну, напевно, такі самі. Жадібний дебіл пограбував Україну, і коли пильна увага до кожного депутата, він почав змінювати автівки і купувати елітну нерухомість. В підсумку, не витримав Давид Арахамія, це голова фракції «Слуга народу» в парламенті, і сказав: «Тарахтій, давай, клади мандат, пиши заяву геть з фракції, геть з партії, все, до побачення». Наше терпіння не вічне. Богдан Тарахтій мав час на те, щоб пояснити свою поведінку під час війни і спробувати хоча б якось реабілітуватися. Як варіант, продати щось з елітного автопарку своєї родини і передати кошти на потреби оборони. Це нікого не виправдовує, але хоча б дає зрозуміти, що людина усвідомила свою помилку і більше так не вчинятиме. Але нічого з цього зроблено не було. Більше того, ми дізнались, що поки родина Богдана Тарахтія купувала елітне майно, сам він продовжував отримувати з бюджету компенсацію за оренду житла. 20 тисяч гривень в місяць. Не гребував грабувати бюджет. Тому він має повернути отримані гроші в бюджет, він має скласти депутатський мандат, я негайно ініціюю його виключення з фракції. Серйозна заява. Так і треба з тими гадьонишами вчиняти. Але все ж таки зрозуміло, що такі статки в тої гниди з'явились тільки після того, як він став депутатом. Він накрав гроші. І що це таке? 10 машин собі прикупити, одну віддати на потреби Збройних сил України, а з 9 накраденими машинами що? Так і залишайся? Ні. В кайданки, в тюрму. Ну, але Тарахтій просто послав на 3 літери Арахамі. Богдан Тарахтій: я не буду складати мандат, мене обрали люди, я продовжу працювати на захист України. Причому слово «України» він пише з маленької літери. Чому? Тому що для нього це не батьківщина, а годівниця, засіб для збагачення. Його сімейки, коханки та іншої частини родини. Що сказати? Що сказати? Просто соромно. Але добре, що влада реагує на зрадників у своїх лавах. І влада має очищуватись. Тоді до влади буде більше довіри. І у влади зросте рейтинг, коли прийдуть і в нардепи, і на посади, в Кабмін, і в державні установи люди, які не заплямовані корупцією. Стосовно держави, яка не виконує свої обов'язки. Пам'ятаєте, ми з вами дивились відео, як нардепка від «Слуги народу» Людмила Марченко бере хабарі за те, щоб відправити ухилянтів за кордон. 5 тисяч доларів, потім бігла, ці гроші викидала. Бачимо відео, на траві знаходяться грошові кошти, а саме купюри, доларові купюри, так? Доларів США. Можете собі уявити, якою треба бути дебілкою, щоб викинути хабар на голову детективам НАБУ, потім сказати, що цього не було, коли є десяток
десяток свідків, і коли з камери її ж будинку все було відзнято. Але вона не отримала підозри до сих пір, місяць часу, більше місяця пройшло. А знаєте чому? Бо вона той вагітна. Тому я так розумію, що якщо хтось вчиняє любий злочин, та якщо жінка і вона вагітна, то підозру вона не отримає місяцями і знаходиться на волі. Правда? Так що може бути? Чи правоохоронні органи працювати почнуть? Людина дві пачки цигарок вкрала, 10 років отримала, вчора новину читав. А ця за 5 тисяч баксів займалася корупцією з однієї людини і до сих пір не сидить. До речі, розклеїла Тернопіль бордами своїми. Десятки бордів, один на ДТБ. Людмила Марченко, ЛМ. Я, ми, Тернопіль. І додати там, хабарі, тюрма пожиттєва. Я не знаю, чи будете ви працювати, чи просто звільняєтесь. Нєхрін сидіти в правоохоронних органах. Ну що це таке? Що за робота? Взяли людину на хабарі, не можуть дати їй підозру. Ганьба просто, просто ганьба. Ви там дарма в НАБУ зараз і в ДБР, в тих структурах, які їй мають дати підозру, проїдаєте хліб. Дарма. Ледацюги, не хочете працювати, йдіть геть. Ми наберемо людей, які хочуть працювати. Зараз я вам такі кадри покажу, що ви не будете знати, чи плакати, чи сміятись. Заступник начальника відділу фактичних перевірок управління податкового аудиту ГУ ДПС у Хмельницькій області Олександр Степанович просто брав, ну на серйозній ж посаді, і крав у магазині. Ти може не прекращай? Чекай, тобі зразу виведу камеру. От тут. Типа зразу забрав з блокнотом, бо під блокнотом є ще шоколадка. Угу. Блокнот назад вимає, але шоколадки вже немає. Тут просто на вихід. Давайте я покажу, де просто вихід. Зараз він вийде через паралельно, через відділ. Все. Просто на вихід, нічого ніде. Пішов, камера, що секунда діла, все, на касі не зупинилася. Це 8. Просто у відкриту краде в магазині. Людина на державній службі. Ви можете це уявити? Скільки часу пройшло? З 2019 року. Є і рішення суду про притягнення до відповідальності. Але Степанович, я так розумію, дуже потрібна людина. І тому на це закрили очі. Тобто одну людину садять за батон і за дві пачки цигарок, за пляшку пива вкрадену на 7-10 років, а в податковій Хмельницької області працівники можуть просто красти в магазині. Ще один депутат «Слуги народу» вирішив сам вийти з партії, вийти з фракції. Ну, скільки там пройшло? 4 роки він став незгідний з лінією партії. Чому? Тому що вже на тебе накопали і ти будеш наступним. Тож офіційно я подав дві заяви голові політичної ради партії «Слуга народу» Давиду Арахамії про вихід з політичної ради партії та голові партії «Слуга народу» Олені Шуляк про вихід з партії «Слуга народу». Дане рішення зріло давно, і зараз спробую максимально лаконічно пояснити. Мене підозрюють в корупції. До речі, гарний будиночок, так? Собі відгрохав.
Ну, напевно, на що? На зарплатню в конверті? А тут, ой, як незручно. Треба бігти щуром з корабля, бо візьмуть і арештують. Ех, Кривошеєв, був згідний з лінією партії. Голосував як треба, за всі драконівські закони. Казав, ми і партія єдині, а оп, і вже не єдині, як тільки Зеленський сказав, що будемо боротись з корупціонерами в державі, а особливо всередині партії. І все, вже вийшов. Але, до речі, а чого ти мандат не поклав на стіл? Ну, поклади мандат на стіл і йди геть на політичний смітник, як і всі твої подєльники з парламенту, бо там що не депутат, то лайно в усіх партіях. Мандат клади і вали. Депутат від «Слуги народу» Санченко. В нього дуже складний вибір під час війни. Він просить у людей, які сидять під обстрілами рашистів, під бомбами, під дронами, під ракетами, допомогти йому. Просить допомоги. Він розривається між двома прем'єрами, куди сходити – на «Опенгеймера» чи на «Барбі». Допоможіть йому вибрати цьому дебілу. Олександр Санченко, член Комітету Верховної Ради України з питань свободи слова. Ну навіть війна дебілів нічого не вчить. Зеленський, жени тих дебілів геть від себе. Бо вони, любі, гарні прагнення та починання перетворять в лайно. Це не люди, це злочинці, корупціонери, жуліки та аферисти. І треба від них очищуватись і брати в команду людей, які з незаплямованою репутацією, які дійсно поведуть Україну в світле майбутнє, до євроспільноти та до НАТО. А всі ці корупційні балагани нехай відбуваються в тюрмах. Там їм саме місце. Не хочеться на мінорній ноті закінчувати відео. Підростає молоде покоління. Молоде покоління, яким ми пишаємось. 8-річний хлопчик передав на Збройні Сили України 50 тисяч гривень. Скільки сьогодні ти привіз? Привіз 50 тисяч. Супер. Одинасті. Пам'ятаєш, що тебе Сергій Притула запитував, чи ти в законний спосіб заробив ці гроші? Законний. Вже вивчив, да, що законний? Так. Молодь, знаєш, я коли дізнався про те, що ти збираєшся приїхати до мене, познайомитись, і привезти гроші, я цю історію розказав своїм друзям і партнерам. Знаєш, що вони мені сказали? Що вони дуже хочуть тобі якось віддячити, якось тебе заохочувати так, щоб ти і далі співав, і далі дарував людям радість. І ми вирішили тобі подарувати пісню, написати тобі, саме тобі пісню авторську, записати її на цій студії. Але хлопаки, послухайте мене, подаруйте малому не пісню, а цілий альбом і кліп. А з вами був Максим Казаров. Та не забувайте, наше майбутнє у наших руках. Друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал. Давайте розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах. Нехай якомога більше українців знають, що відбувається в нашій країні.